Хмельничанка Яна Щіпко разом із дитиною сьогодні вперше випробувала встановлений атракціон «Канатна доріжка». Каже, задоволена, що відремонтували дитячий майданчик. Жінка додає, тепер діти можуть безпечно тут гратись. Врахували якби безпеку для дитини. От вмонтовані ці крутілки. Ми в захваті, ми все літо тут гуляли з дитиною. І от ті гойдалки старі були, ну, якби в жахливому стані, було навіть страшно на них дітям гойдатися. Реконструкцію дитячого майданчика розпочали ще у 2019 році. Чому тільки зараз закінчили монтаж атракціонів, розповідає начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. Минулого року ми канати вже не вставляли, тому що була вже пізня осінь. І встановляти її на зиму, щоб діти в болоті по ньому лазили, не було сенсу. Про другу чергу реконструкції дитячого майданчику, яка розпочнеться наступною, Василь Новачок каже. Цього року ми продовжуватимемо ремонт дитячого майданчика. 1,5 мільйона гривень передбачено на ці кошти. Ми надалі будемо влаштовувати основу зі штучним покриттям і встановлювати додаткові атракціони. Також плануємо викласти з бруківки пішохідні доріжки. У липні 2020 року планують здати в експлуатацію другу чергу, додає Василь Новачок. Катерина Шевчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.